Усі перипетії навколо тарифу на опалення міські депутати пов'язують із планами передати найбільші комунальні підприємства Львова у приватні руки. То ми володіємо інформацією про те, що комунальні підприємства нашого міста, Львівтеплоенерго, Залізничтеплоенерго і Львівводоканал, готуються передачею в концесії. Зокрема, підприємствам, які близькі до Дмитра Фірташа. Саме цим, на думку депутатів, пояснюється спротив запровадженню сезонного тарифу, адже він вигідний саме мешканцям, а не тепловикам. Понад те, за підрахунками міських та обласних обранців, заява про зростання вартості опалення на 38% після переходу на одноставковий тариф не відповідає дійсності. Сумарна собівартість, якщо порівнювати діючий 2012 рік по факту і план на 2013 рік, у показниках, розрахованих самим Львівтеплоенерго, зросла лише на 2,6%. Тобто сумарна собівартість на виробництво, транспортування і постачання електроенергії, теплоенергії. Заяви представників комунальних підприємств-монополістів, до речі, які належать міській громаді, ці підприємства, і команди міського голови, про зростання тарифів на 38% є шантажем і дезінформацією територіальної громади, оскільки завищені, наголошую, на понад 35%. Понад те, кажуть обранці, якщо відкинути необґрунтовані витрати та встановити виважену норму прибутку для тепловиків, тариф може зменшитися на понад 6%. Тим часом у ситуацію втрутилися служителі Феміди. Вдруге за два тижні Галицький райсуд прийняв два протилежні рішення. Одним фактично підтвердив законність депутатської хвали про перехід на сезонний тариф, іншим призупинив її дію. Депутати кажуть, завдяки міському голові всі найважливіші рішення в місті приймають судді. Приймаються вони на сесії, але моментально вони скасовуються або зупиняються судами. Ну, для прикладу, структура Львівської міської ради, виконавчий комітет Львівської міської ради, тарифи на утримання будинків прибудинкових територій, які збільшені садовим, тарифи на проїзд в електротранспорті, які збільшені садовим, бюджет. Питання бюджету, яке передбачає попереднє погодження видатків депутатським корпусом. Регламент Львівської міської ради. І ще десятки рішень, які реально впливають на господарку в місті Львові. Ці всі ухвали, ці всі рішення зупинені судами. Відтак депутати подаватимуть апеляцію на рішення суду щодо тарифу на опалення. Окрім цього, міські обранці звернуться до прокуратури з вимогою перевірити достовірність розрахунків тарифу на опалення, поданих теплопостачальними підприємствами міста.